Затримали зловмисників, продавали підроблені ліки. Прийшов з війни, навчив собаку і став помагати військовим. Історія захисника. На світі у вихідні приїздять жінки в образах янголів. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич і почну з криміналу. Хотів грошей і погрожував ножем дівчині. Поліцейські затримали підозрюваного в розбої у Володимирі. Невідомий чоловік старшого віку підійшов до 17-літньої дівчини і став вимагати гроші з погрозами. Згодом дістав і ніж. Усе, що мала, вона віддала і одразу ж повідомила про це в поліцію. Оперативники обстежили навколишню територію і невдовзі затримали 60-річного чоловіка, мешканця одного із сіл Володимирського району. Його затримали. Судитимуть за розбій, скоєний в умовах воєнного стану. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, неупереджені та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Затримали партію підроблених ліків. На Волині перекрили канал ввезення в Україну фальсифікованих медпрепаратів. Виготовляли їх у Росії та Білорусі. Правоохоронці під час обшуків на складі та вдома фігурантів бізнесу на здоров'ї людей вилучили і ліки, і понад 2 мільйони гривень у різній валюті, і важливі документи. Схему ввезення з Польщі та збуту фальсифікату налагодив 48-річний волинянин. Мав ще й спільників. Продавав нібито ліки через інтернет-магазини, соцмережі та канали у месенджерах. Зараз проводять низку експертиз, а також з'ясовують, хто ще був причетний до злочинної схеми. У Луцькій громаді попрощались із захисником, який загинув на передовій у 21 рік. Склалося так, що молодого військовослужбовця Андрія Лютого відспівували через рік і 3 місяці після того, як він загинув. Хлопець віддав життя за Україну на бойовому завданні на рідній Донеччині. Андрій родом звідти, а на Волині знайшов дружину та взяв шлюб. Новонароджену дитину він побачити не встиг. На прощанні з героєм була наша знімальна група. Сьогодні лучани знову навколішки зустрічали героя. До Луцька назавжди на щиті повернувся додому Андрій Лютий. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Україні! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі! Слава! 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 Від рук російських окупантів Андрій загинув ще у квітні минулого року в районі села Новокалинове Донецької області. Він воював у військовій частині Державної прикордонної служби прикордонником-гранатометником. 15 місяців воїна вважали зниклим безвісти. Нині провести захисника в останню дорогу зібралися десятки людей. Серед них і побратим воїна Роман. Я з ним познайомився на початку війни. Він у нас був срочником, коли я мобілізувався. Він завжди був веселий, якийсь позитивний хлопець. Він буквально перед виїздом одружився. Я думаю, що в нього були плани на життя і були великі. Але, на жаль. Хлопець був родом із Донеччини. Своє кохання знайшов на Волині, коли приїздив на ротацію. Молоді побралися. І Андрій Лютий пішов воювати. Він загинув у 21 рік, так і не встигнувши побачити свого малюка. Як завжди надіялись, він молодий дуже. Він знав, що має в нього народитися дитинка. Він тої дитинки не побачив. Зараз його дитина без нього буде. Пані Галина зі сльозами на очах згадує ту весну, коли хлопець пішов воювати. Каже, це було його свідоме рішення стати на захист країни. Добрий, завжди усміхнений, щирий. І пішов захищати нашу Україну. Попрощатися з героєм прийшов і товариш Сергій. Розповідає, вони були не просто друзями і побратимами, а ще й кумами. Андрій став хрещеним батьком його дитини. Знаєте, двома словами не описати, як він був. Він таким і залишається для мене. Він завжди був перший. Ми з ним разом на строкову службу пішли. З першого дня були разом. Я також з Донецької області. Він хрестив мою дитину. Я вирішив, що особисто він буде. Я тільки йому міг довіритися, щоб він хрестив дитину мою. Він був я не знаю, як сказати, в двох словах, він був непереможний. Знаєте, це була та людина, за яким всім треба було йти вперед. Він ніколи не здавався, завжди йшов вперед, завжди був перший, в усьому перший.
ним познайомилась, коли він був строковиком. Дуже позитивний, дуже спортивний, дуже вічливий. Ну, на відміну, там, можливо, від інших хлопців, завжди тримав дистанцію, знав, що сказати, знав, як порадити служити. Такими хлопцями я пишаюся. Тому що якби в нас більше було таких хлопців, таких військовослужбовців справжніх, тому перемога б настала набагато швидше. Тому дуже шкода. Серед тих, хто прощався з Андрієм Лютим, лучанка Анна, зізнається, полеглого не знала. Проходила повз і побачила, що на щиті знову вернувся воїн. Оминути і не віддати шану герою не змогла. Я просто проходила і побачила, тому зайшла. Люди просто до цього звикли і вважають, що це нормально, там, коли привезли хлопця, просто пройти мимо, там, не зупинитися на тих там, пару хвилин, я вже мовчу про там, стати на коліно чи ще щось. Ну, це дуже прикро, насправді, то, що якось раніше цьому не давалося більше уваги. Дорога скорботна родина, сьогодні ми приносимо свої найщиріші співчуття з приводу втрати дорогої вам родини. Нехай буде йому вічна і світла пам'ять. Ми повинні всі пам'ятати цього молодого хлопця. Андрія Лютого поховали у секторі військових поховань на кладовищі в Гаражді. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана героїв'я. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Прийшов з війни, навчив собаку і став помагати військовим. Далі історія чоловіка, який допомагає реабілітуватися бійцям та ветеранам війни. Причому робить це особливим способом. Він – каністерапевт. Що то за спеціаліст, як допомагає хлопцям побороти війну в собі, чому взявся за цю справу і чому важливо мати домашнього улюбленця, розповів 12-му каналу. І переборіть власний страх помаленьку. Наближайтеся, наближайтеся, наближайтеся і можете з нею повніматися аж навіть міцно-міцно. Володимир Лев пояснює, як здружитися з Елією. Така кличка у цієї милої собаки, яка бере участь у психотерапії. Так, вона справді може допомогти зняти стрес і вже допомагає ветеранам війни пройти реабілітацію. Її господар Володимир Лев професійно займається каністерапією. Так називають метод допомоги людям завдяки спеціально керованим і навченим собакам. Ще півроку тому чоловік сам повернувся з війни. Спочатку служив в армії, потім в АТО, опісля. Я проходив кадрову військову службу в Національній гвардії України. А коли ти брав участь в АТО неодноразово, займав посаду начальника кінологічного взводу, тобто це робота з службовими собаками та інструкторами, підготовка та використання їх у військовій службі за призначенням. І, звісно, на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Був командиром взводу. Про важкий воєнний досвід згадувати не хоче. Йому легше розповідати про Елі. Ділиться, що терапією, де помічником і розрадником для людини стає собака, зацікавився за рік до Великої війни. Після повернення все ж таки постарався взяти себе в руки і заставити згадати, чим я можу бути корисний. І відновив свою практику такій діяльності. В минулому військовий, а тепер каністерапевт. Володимир добре розуміє, що важливо отримувати військовим, ветеранам війни, які пережили жахіття. Справитись з депресією і підняти настрій та навіть просто пообійматись. З цим допомагає навчена собака. Якусь радість принести в це життя, особливо ветеранам, які вертаються після війни. Вона знаходить з ними спільну мову та намагається показати, що життя яскраве ще. Як собака може допомогти справитись із психологічною травмою? Господар Елі розповідає, на фронті бійці часто доглядають за тваринами, турбуються про них і самі отримують від них тепло. А під час реабілітації спілкування з Елі ніби повертає їх в ті спогади та показує, що у пережитому були не тільки погані речі. Коли я провожу заняття, зразу видно військових і їхню реакцію на собачку, коли ми працюємо, це також спогади.
спогади позитивні про негативний якийсь момент, тобто війну. І, скажімо так, на фоні негативних емоцій в них є якась радість. Практики різні. Це як ігри, це тактильні відчуття, це банально навіть обійми, які приносять задоволення. Це спокій. Розумниця, розумниця. Щоб стати каністерапевтом, Володимир вчився. Але передусім, каже, треба любити тварин. Любов до собак у нього з дитинства. В його житті постійно були песики. Річ не тільки в вихованні собаки, але і в співпраці людини та собаки. Тобто повинен бути зв'язок між інструктором та собакою. І я проходив навчання на каністерапевта, отримав відповідний диплом. Та і вона була підібрана спеціально під цей курс. Я її взяв з малечку і вивчав її відповідно в дусі каністерапії. Та й без любові просто не обійтися до собак. Першим ділом це їх треба любити. Собаки-терапевти допомагають військовим і у фізичній реабілітації, коли супроводжують на прогулянках. Одночасно кожному психологу-терапевту треба свій психолог, пояснює Володимир. Тому і Елі також треба відпочинок від спілкування. В неї, каже, є свої методи, як абстрагуватись від людей. Після тяжкого, наприклад, дня, якщо вона вважає, що вона гарно відпрацювала, вона може просити певні такі дивні нагороди собі, наприклад, полежати там 2-3 хвилинки на ліжку. Вона вилазить, лягає, закриває очі, ніби її нема. Каністерапевт радить військовим, які роздумують, чи завести домашнього улюбленця, не боятись цього кроку. Собаки справді допомагають повернутись до цивільного життя. Консультує, як знайомитись із чотирилапим другом. Швидко не наближайтеся до собаки. Різких рухів також не робіть. Добрі позитивні емоції, усмішка, звичайно, може бути. І спробуйте до неї доторкнутися різними частинами долоні та зворотньо. По боках провести. І так наближайтеся настільки до неї ближче, щоб вам було це приємно і захотілося її ще гладити і, скажімо так, обнятися. Каністерапії мало, якщо належно сприймати ветеранів війни не готове суспільство. Наостанок зустрічі Володимир порушує непросту тему підтримки людини людиною. Підтримка повинна бути всебічною, а саме головне – розуміння військових. Тобто спокійно, лаконічно спілкуватися, розуміти, що військовий пережив безліч кризових ситуацій, і війна назавжди вплинула на його свідомість і психологічний стан. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Фото на благо ЗСУ. На світі зі кілька жінок у вигадливих образах фотографуються з туристами, щоби назбирати донатів для наших хлопців у війську. Світлини жінок в образах янголів показала у соцмережі волонтерка Катерина Мокренко. Розповіла, що серед них три сестри. 4 роки тому вони втратили брата Андрія Шинкарука, який воював в АТО. В однієї з жінок, пані Наталі, нині у війську коханий чоловік. За донат, що вихідних на світязі, вони фотографуються з охочими. Тож, закликає волонтерка, як побачите цих мавок на березі, підходьте за світлиною на благо великої справи. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте, аби за мить вже побачити про таке. Лучанка поскаржилась поліції на медиків. Триває розслідування. Наші вдома. Із Донеччини повернулися сапери. У центрі Луцька з'явилось дзеркало. Пропонують робити селфі. Пішла на звичайне обстеження і лишилася без надважливого для кожної жінки органу. До 12 каналу звернулася лучанка, яка стверджує, що лікар-гінеколог занесла в її організм страшну інфекцію. Наслідок – складна операція, після якої вона більше ніколи не зможе мати дітей. Про це вже знають у МОЗ України, у Верховній Раді, в Офісі Президента. До всього випадок розслідує поліція. Більше у сюжеті. Це Тетяна та Сергій. 4 місяці тому в їхній сім'ї сталася біда. Жінка зі складним діагнозом потрапила на операційний стіл. Стверджує, що під час огляду в лікаря в її організм занесли інфекцію. Наслідок оперативного втручання для мене несе важкі тілесні ушкодження з непоправимими наслідками.
пострадала моя репродуктивна функція. Це було в березні цього року. Тетяна пішла в приватну клініку, нібито на звичайний плановий огляд до своєї роками перевіреної гінекологині Олени Карголь. Після обстеження там лікарка направила пацієнтку на дообстеження – гістероскопію. Це певне обстеження спеціальним інструментом, металічним тубусом, який має відеокамеру і під прицілом, що обстежується порожнина матки і береться прицільно, якщо щось там знаходиться, уже не просто там вишкрібання, іде попало, де не попало, а прицільно матеріал. Гістероскопію жінці робила та ж Олена Карголь. Щоправда, не в приватній клініці, а в Луцькому Пологовому, де лікарка працює завідувачкою гінекологічного відділення. І пацієнтка, і лікарка вирішили, що процедура пройшла добре. Тож за кілька годин після цього Тетяна пішла додому. На наступний день жінці стало зле. Мене тошнило, і в мене такий був стан перед, як то в обморок має людина впасти. Я була дуже бліда, як стіна. І в мене був такий ничий, розпираючий біль низу живота. Я звернулася до лікаря, вона мені запропонувала приїхати, мене оглянула і сказала, що все в плані гінекології добре, що це, скоріше всього, якесь харчове отруєння. Пізніше від лікарів ми почули, що такий висновок вони зробили, бо нібито дізналися, жінка після операції, а це, нагадаю, було у березні, з'їла салат зі свіжих овочів. Відтак, і гінекологиня, і рекомендований нею хірург, який теж оглянув пацієнтку, вирішили, що проблема в органах травлення. Лікар, яка мене оперувала, Карголь Олена Віталіївна, наполягала, щоб я їхала в інфекційну лікарню. Оскільки в мене симптомів ніяких отруєння чи якоїсь там вірусної інфекції не було, я побоялась туди їхати в інфекційну лікарню. Щодня стан жінки лише погіршувався. Температура сягала 40 градусів. На п'ятий день після гістероскопії чоловік Тетяни Сергій прийняв рішення вести дружину в лікарню. Моя дружина перебувала в дуже важкому стані. Вона не могла нормально сидіти, вона не могла нормально лежати. У неї була постійна температура 38-39. Ми змушені були, температура вже доходила до того, що температура просто не збивалася в нормальному, там ні пігулками, ні чим. Вівторок тоді ми вирішили поїхати вже в міську лікарню. В міській лікарні її належним чином тоді обстежили, вже тоді провели належно і взяли аналізи крові. Оглянули там і гінеколог, повністю, і повністю, так, тобто було проведено повний вже аналіз, ну, повний огляд її. І виявлено інфекцію чи зараження. Перитоніт. У медицині перитоніт – це запальний процес в черевній порожнині, який спричиняє важку інтоксикацію, вражає внутрішні органи і системи. Захворювання розвивається на тлі бактеріальної інфекції або через ускладнення перенесених патологій травм. З цим діагнозом Тетяна потрапила на операційний стіл. Я вважаю, що мені, ну, якби були надані неякісні медичні послуги, які призвели до тяжких тілесних ушкоджень з непоправимими наслідками. Простими словами, тепер Тетяна не зможе мати дітей. Жінка вже найняла адвоката, разом вони звернулися до Офісу президента України, Міністерства охорони здоров'я, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і ще низки владних структур, в тому числі і в поліцію. 16 липня дійсно надійшло звернення до поліції від Лучанки. За цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 140 Кримінального кодексу України. Йдеться про неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Всі обставини буде з'ясовано під час досудового розслідування. Лікарка Олена Карголь, яка робила жінці гістероскопію, коментувати цей випадок журналістам не стала. Говорити за Олену Карголь погодився її начальник, директор Луцького пологового, в стінах якого Тетяні робили гістероскопію. З його слів, Лученка прийшла до гінекологині не на звичайний плановий огляд. Знаю цей випадок, от уже, бо тому що є такі негаразди і людина вже пише скарги. То, власне, вона приходила амбулаторне обстеження з скаргами на аномальні маткові кровотечі. Це може свідчити про що? Рак ендометрію або раковий процес, який починається в внутрішніх статевих органах. То золотий стандарт є гістероскопія.
За словами лікаря, гістероскопію роблять під загальним наркозом, бо це свого роду операційне втручання. Після процедури можуть бути ускладнення, тому від кожної пацієнтки вимагають письмову згоду на проведення процедури. Після неї усім рекомендують добу побути в лікарні. Директор пологового стверджує, письмову згоду на втручання Тетяна дала, про ризики знала, а бути в лікарні відмовилась. Пішла додому в той же день. А наступного СМС-повідомленням сповістила лікарку, що їй погано. Пацієнт прийшла, її обстежили на УЗІ, оглянули, побрали аналізи. Настільки завідуюча перестраховувалася, що, наскільки я знаю, послала її на огляд хірурга чергового в міську лікарню. І там її зробив і оглянув хірург, і зробив КТ, тобто комп'ютерну томографію на всяк випадок. І знову ж, там нічого не було погано знайдено. При погіршенні жінці нібито рекомендували знову звертатися до лікарів, чого вона, за словами Сергія Сябрука, не зробила. Не зверталася за допомогою, і тільки якщо вона в п'ятницю її оглядали мої лікарі, тут, та, і УЗІ робили, і в п'ятницю хірург дивився, то тільки вона звернулася аж в вівторок під вечір в міську клінічну лікарню з певними скаргами. І вона там була госпіталізована. Про те, що жінці було настільки погано, і про операцію, за словами лікаря, в медзакладі дізнались, коли почали надходити скарги і листи від адвоката Тетяни. Хоча, за словами самої Тетяни, про свій стан, як і про операцію, лікарку Олену Каргуль вона повідомляла. Я її постійно тримала в курсі з першого дня гістероскопії, я її тримала в курсі всього, навіть коли мене вже клали в лікарню, я її тримала в курсі. Вона мені нічого не коментувала. Вона мене тільки, коли я ще була до міської лікарні, коли я ще була вдома з температурою, вона мене постійно направляла в інфекційну лікарню. Сергій Сябрук впевнений, гістероскопія була проведена за всіма нормами та стандартами. Припускаю, що до таких наслідків призвело або невчасне звернення до спеціаліста, або недотримання пацієнткою рекомендацій після операційного періоду. Ванна не потрібна, тільки душ, так і статеве життя, так і певний режим харчування. Все-таки був наркоз. Хто і що зробив неправильно, ще будуть з'ясовувати. Розслідування ведуть не лише правоохоронні органи, а й спеціальна комісія, яку створили в обласному управлінні охорони здоров'я. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Наші вдома. Із Донеччини сьогодні повернулися волинські ДСНСники. Це два відділення саперів, фельдшер і водій. На сході волиняни перебували півтора місяця. За цей час, повідомляють надзвичайники, вони знешкодили понад 130 боєприпасів нинішньої війни та очистили більше 30 гектарів території Донеччини, переважно у лісах та полях. Вихідними у Луцьку відбудеться 4-й міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Сюди з'їдуться відомі літератори, будуть іноземні учасники та журналісти. Заплановані розмови щодо нових книжок, публічні інтерв'ю, музичні і театральні дійства. Всі події відбуватимуться в музейному просторі «Окольний замок». На території фестивалю діятиме сцена, книгарня, буде і благодійний ярмарок. Особливе дзеркало у центрі Луцька. На театральному майдані оновили стенд з інформацією про місто. Посередині вмонтували дзеркало. Зверху на склі написано «Луцьк – це я». У місцевому центрі туристичної інформації пропонують тут більше дізнаватися про обласний центр Волині, читати вірші про рідне місто та робити пам'ятні селфі. Робити пам'ятні селфі, звісно ж, важливо, але куди важливіше донатити на ЗСУ. Пам'ятайте про це – як і про те, що найсвіжіші, чесні і цікаві новини на 12-му. Якщо ж так сталося, що ви не змогли переглянути повністю випуск, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Зі сподіваннями на те, що хороших новин тільки більшатиме, наразі дякую за увагу. Побачимось.